Шановні друзі, один із головних критеріїв, які визначають право людини жити в будь-якому цивілізованому суспільстві, є право на національну етнічну самоідентифікацію, пов'язану з формуванням особистості її неповторної індивідуальності. Відзначення 21 лютого Міжнародного дня рідної мови є знаковим для нашої держави Україна. В Україні, як відомо, проживають представники понад 130 національностей. Кожен з них має свою мову і культуру, своє історичне коріння, етнічну самобутність, свої традиції, звичаї, обряди. Конституцією України статус державної мови надано українській мові, що повністю відповідає державотворчій ролі української нації і гарантує цивільний розвиток мов національних меншин. В сучасному світі, коли на сьогодні мають місце етнонаціональні конфлікти, найвагомішим здобутком української держави за часи незалежності залишається збереження міжнаціонального миру і злагоди в середовищі поліетнічного населення. Після прийняття державної незалежності Україна сприяє всім національним меншинам у їх національно-культурному розвитку. Користування, навчання і вивчення рідної мови в державних навчальних закладах або через національні культурні товариства, відзначення національних свят, сповідування своєї релігії, задоволення потреб у мистецтві, літературі, засобах масової інформації, створення національних культурних і навчальних закладів та будь-яку іншу діяльність, що не суперечить законодавству України. Вітаючи всіх з нагоди Міжнародного дня рідної мови, сподіваюсь, що збереження мовного розмаїття України і в подальшому консолідуватиме українське суспільство. Давайте берегти рідну мову, нехай рідне слово буде оберегом для кожного з нас. Щастя, добра, нових здобутків в ім'я нашої держави. Дякую. Дякую. Доброго дня, шановні друзі. Ми напередодні свята скористалися такою можливістю, хочемо підписати звернення, звернутися до української громадськості, до засобів масової інформації, до закладів культури з такою пропозицією, з таким зверненням, яке ми безумовно оголосимо наприкінці і підпишемо обов'язково, а з тим, щоб це свято було не просто якимось бюрократичним святом на папері, а саме тим, щоб хоча б раз на рік, хоча б цей день ми дійсно гідно могли оцінити ті здобутки, які сьогодні надає українська держава, розвитку всім мовам національних меншин, незалежно від назви цієї мови, незалежно від національності, незалежно від будь-яких різного роду ситуацій, особливостей і так далі, і так далі. І в цьому плані державне телерадіомовлення проводить активну роботу. І хочу вам сказати, що сьогодні саме на державному радіомовленні представлено більше 10 різних мов національних меншин, які мешкають на території України. В 6 наших телерадіокомпаніях, крім, безумовно, російської мови, присутні також румунська, болгарська, угорська, кримсько-татарська та інші мови, перепрошую, якщо забув сказати. Але ж таким чином надається можливість національним меншинам, які проживають на тих чи інших територіях, на Західній Україні, Закарпатті, в Одеській області, мати можливість транслювати власні програми, брати участь в їх створенні і, безумовно, розповідати мешканцям цих областей новини та події їхньою рідною мовою. В цьому плані ми, безумовно, будемо далі посилювати цю складову і робити все можливе для більш якісного, більш сучаснішого програмного продукту, який там буде транслюватися. В цьому плані, безумовно, ми дуже вдячні Міністерству культури. Воно надає активне сприяння проведенню різного роду культурних, тематичних заходів, які ми з задоволенням завжди показуємо. І будемо і надалі вважати це головною складовою державної інформаційної політики нашої держави. Тобто наше завдання – зробити все можливе, докласти максимум зусиль для того, щоб кожна мова, а їх сьогодні більше 100 на території України, вважалася рівною, почутою. І саме головне, щоб нам зробити можливість для будь-якого громадянина, будь-якої національності мати доступ і та можливості до використання власної рідної мови. І тому саме сьогоднішнє свято
і нам дає можливість знову згадати про це, поговорити про це. І я також запрошую вас, можливо, будуть якісь запитання, обговорити, можливо, деякі проблемні питання, які можуть є в цьому зв'язку, безумовно, вони є, і допомогти нам знайти спосіб їхнього вирішення. Дякую за увагу.